Підсумковий інформаційний випуск «Панорама тиждень». До вашої уваги у студії працюють Віталій Постемський. Переклад на жестову мову здійснює Ольга Рибак. Вітаємо вас. На початку короткий анонс. Золотий орден в обмін на життя. Родина покаліченого бійця Олександра Петраківського готова продати його золотий орден Героя України, аби дістати гроші на лікування. Знахідка, якій немає аналогів в Україні, про Трипільську ливарню та її скарби, котрі віднайшли у центрі Кам'янець-Подільського. Ближче до Ріо Олімпійський книжковий майданчик «Просто неба» відкрила обласна бібліотека для юнацтва. Золотий орден в обмін на життя. Родина покаліченого бійця Олександра Петраківського готова продати його золотий орден Героя України, аби дістати гроші на лікування. Нагадаю, місяць тому подільського спецпризначенця транспортували із польської клініки в Україну. Лікарі діагностували в Олександра енцефалопатію складної генезу, однак у нього збереглися деякі функції кори головного мозку, що дає надію на прогрес у лікуванні. Але досягнути позитивного результату в Україні неможливо, тому зараз шукають тих, хто зможе поставити українського героя на ноги. Уже місяць, як Героя України Олександра Петраківського доправили із Польщі в Україну. Та, як виявилось, можливості нашої медицини закінчуються вже на етапі діагностики. Ні про яке лікування героя в Україні вже не йдеться. Для улучшення состояния пациента ему необходимо проведение специфической, специальной нейрореабилитации в специализированном центре. К сожалению, в условиях Украины, у нас такой военной медицины, мы не можем предоставить такие условия. Нагадаємо, одразу після поранення Олександра Петраківського лікували медики Харкова та Львова. Як тепер підтвердила Незалежна медична комісія Міністерства охорони здоров'я, у шпиталях лише загальмували процес одужання. В результаті халатності лікарів молодий спецпризначенець впав у кому. Лікування було приступне просто-напросто. Воно не то, що лікувало, воно тормозило. Тормозило всі когнітивні параметри. Виходить, ми в Польщі були, там мінімум давали, мінімум медикаментів. То він почав в Польщі розмовляти. Він вже мама сказав губами. А доки героя лікували у клініках Ізраїля та Польщі, українські можновладці встигли підписатися під цією доброю справою. Батькові неодноразово доводилось чути, що гроші на реабілітацію сина начебто дала держава. Це була лична наша ініціатива, особиста, розумієте? І держава для цього до дивної копійки одної гроша не дала. Окремі, знаєте, хочуть собі бонуси набити, що ми в Ізраїлі, дякуючи Україні були, ми в Польщі, дякуючи Україні були. Хто таке може сказати? Назвіть мені прізвище, ім'я, очі своє, говорите, цієї людини. Я йому видеру очі візьму. Окремі депутати і взагалі розкритикували зусилля батька Олександра знайти клініку за кордоном, ба більше порадили звернутися до тих, хто сина і покалічив. Що ви за батько? Ви не хочете лікувати свого сина? Я не зрозумів. А він каже, що тут розуміти? В Москві найкраща клініка, назвав навіть адрес конкретно. Ага. У Москві і в Ленінграді. Такі абсурдні поради вже не дивують Петра Петраківського, але він продовжує шукати все нові можливості для реабілітації сина. Цього разу вже за підтримки українських медиків. Наразі спецкомісія Міністерства оборони та охорони здоров'я обговорює можливість лікування подільського спецпризначенця у Сполучених Штатах. Х'юстонська клініка готова прийняти українського героя. Гарантія на одужання аж 75%. Однак за п'ятимісячне лікування в Меморіал Херман доведеться викласти шалені гроші. Там же, знаєте, фігурує цифра разом з перельотом 700 тисяч доларів. Один переліт тільки щось 87 під 90 тисяч доларів. Переліт. Ну і там 541 тисяча 200, це треба зразу в касу внести. І плюс там оговорка, плюс-мінус це 1100 доларів должно бути на кармані. Водночас Олександром Петраківським зацікавилися спеціалісти Японії та Німеччини. Найближчим часом українські медики мають провести з ними переговори. Є ймовірність, що закордонні лікарі приїдуть в Україну, аби обстежити спецпризначенця. Однак потягнути лікування без державної допомоги буде майже неможливо. Але про таку підтримку і досі ні слова. Якщо ж гроші не виділять, родина бійця готова навіть продати золотий орден Героя України. Однак ця сума і близько не наближається до потрібної. Тому рідні просять допомоги у небайдужих, кажуть, вже соромно, але без людської підтримки не обійтися. Я дуже вдячним всім людям, які є в Україні і за її межами, хто мені хоч чимось допоміг, то я їм вдячний, низький уклін, мій батьківський. Розумієте, тому що, як то кажуть, одна біда не ходить, воно чіпляється не тільки у мене, ця біда. Війна – це взагалі для країни, крах – це біда. Кошти можна перерахувати на картку батька Олександра Петра Петраківського. Реквізити ви зараз можете бачити на екрані.
Кам'янець-Подільський знову у центрі уваги. Цього разу не через визначну архітектуру, історичні пам'ятки або ж гучні фестивалі, а через унікальні археологічні знахідки. В наших попередніх випусках ми вже розповідали про Трипільську металообробну ливарню, відкриття тамтешньої археологічної експедиції. Дослідники кажуть, аналогів їй немає на території України та додають. В Старому місті, де не копни, можна натрапити на цікаві археологічні нашарування. Аби побачити цю унікальну знахідку, до Кам'янця вирушили наші журналісти. Дослідниця Анна Ніколаєва обережно дістає унікальні знахідки часів Трипілля – фрагменти тігелів, мідних пластин та кістки із залишками цього металу. Унікальність знахідки полягає в тому, що для трипільської культури мідь була, скажімо так, рідкісним явищем. Вона вже використовувалася, але дуже в незначній кількості. Оце тиглі, і в них виплавляли мідь. Тут ви бачите, на стінці є шматочок міді. Саме тут, в самому центрі Кам'янця-Подільського, на Польській площі, археологи і розкопали металообробну ливарню часів ще Трипільської культури. Знахідка ця дійсно унікальна, поза як аналогів в Україні їй немає. А ось і сам автор відкриття Дмитро Чорновіл, знавець трипільської культури. До Кам'янця він спеціально приїхав з Києва. Якщо трипіллязнавець якийсь, скажімо так, знаходить якісь фрагменти міді на своїх розкопах, це вже сенсація. Скажімо, тут, мабуть, знайдено більше міді, ніж всіма нині живучими археологами, фахівцями з трипільської культури. Металообробній ливарні близько 6 тисяч років. Щоправда, точне датування встановлять шляхом радіовуглецевого аналізу. Дослідник каже, це знахідка європейського масштабу та пояснює, трипільці час від часу вщент спалювали свої поселення та переходили жити на нове місце. А унікальну знахідку археологи виявили у господарській ямі, в яку тисячі років тому просто скидали різноманітний непотріб. На початку 4-го тисячоліття до нашої ери на цьому місці існувало трипільське поселення. Відомо, що в цей час трипільці мали певну планову забудову цих поселень. І, власне, було в минулому році розпочати подібні розкопки і в цьому році продовжено їх. Виявили, що тут ливарню, це абсолютно перевернуло нашу уяву про, скажімо, господарство цих племен. Нині археологи вивчають, чи була це спеціалізована господарська споруда, чи житло, в якому працював майстер. Та додають, в середмісті Кам'янця, де не копни, можна натрапити на цікаві археологічні нашарування. Однак працювати доводиться дуже обережно. Довкола як не лінії комунікацій, то водопостачання. Це унікальна ситуація для середньовічного міста, що тут зберігаються шари, яким 6 тисяч років, і навіть не просто шари, а збереглась на території польського ринку житлова забудова такого от раннього, класного, цікавого часу. Над розкопками археологічна експедиція трудиться зранку і до смерканку майже без вихідних. Та поки одні працюють, інші руйнують. Замість того, аби продовжувати свою роботу, археологи змушені заново робити розмітку, поза як вночі її разом з огорожею хтось розтрощив. Учасники експедиції нарікають, недоброзичливці шкодять їм вже не вперше. Та попри це дослідники ентузіазму не втрачають. Кажуть, недавно натрапили на гончарний горн 15-го століття. Його перевезуть до Кам'янець-Подільського історичного музею-заповідника, колекцію якого віднедавна поповнили ще одним цікавим експонатом – язичницьким ідолом. У нас колекція постійно поповнюється, і на сьогоднішній день це є найбільша колекція ранньослов'янських ідолів на території України. Він пройшов два етапи в своєму розвитку. Перший – це язичницький, коли він використовується як язичницький ідол. Бачимо в нього збите обличчя, це вже період християнізації Русі. Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Про день Айболита далі у випуску. Їх пацієнти не можуть поскаржитися, що у них болить. Та люди у білих халатах знають, як вилікувати цю біль. В другу неділю серпня професійне свято відзначають ветеринари і працівники ветеринарної медицини. Ті, хто лікує не людей, а людство. Вже у 15-те в Україні відзначають своє свято сучасні айболити. Микола Яценко вже 8 років працює ветлікарем. Зізнається, вибір майбутньої професії був радше несвідомий. Каже, ветеринарія припала до вподоби лише після закінчення технікуму. Зрозумів, що це одна із найгуманніших професій, яку тільки можна було б обрати. І дуже вона приносить моральне задоволення в тому, що от ти допомагаєш тваринам, братам своїм меншим, і заодно доставляєш радість людям.
професія ветеринара не така безпечна, як це може здатися. Запитуємо про щеплення обов'язкові, які не щоб що такі досить тварини боліють такими зоантропонозними захворюваннями, як лептоспіроз, сказ і ще багато захворювань, які може обхворіти людина. Це все збирається в анамнезі власника, розпитується, дивимося документи ветеринарні, які є. Ну і вже тоді визначаємося, як поводитися з даною твариною. Своє професійне свято відзначатимуть оці пані. Вони – працівниці лабораторії, де щодня визначають, чи придатні м'ясні та молочні страви до ужитку. Основним завданням лабораторії є не допустити до реалізації небезпечної та неякісної продукції. Отже, всі продукти тваринного і рослинного походження, які реалізуються на ринку, обов'язково підлягають ветеринарній санітарній експертизі. До реалізації продукція неперевірена не попадає і не допускається. Штат лабораторії – всього 10 осіб. І щодня вони мають справу із тонами харчової сировини. Робочий день у нас починається з 7-ї години, але перш чим почати свою роботу, спочатку ми забираємо селезінку, проводимо тут бактеріоскопію, потім на наявність кров'яного згустка в серці розрізаємо серце, лише після того дозволяємо вигружати з транспортного засобу. І потім починається робота, запускаємо вже в лабораторію м'ясотуші свинини і м'ясотуші яловичини згідно черги, яку створюють самі підприємці. Спектр роботи працівників ветеринарної медицини доволі широкий – від лікування тварин і до роботи в лабораторії. Фахівці працюють і в колективних господарствах, де займаються лікуванням, профілактикою хвороб тварин. Працівники працюють на пунктах, на дільничних лікарнях, де обслуговують приватний сектор, особисті підсобні господарства, населення. На переробних підприємствах здійснюють контроль за надходженням тварин, проводять ветсанекспертизу. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Більш детально про роботу нової служби ми говоритимемо із гостем нашої студії, виконуючим обов'язки начальника головного управління Держпродспоживслужби в області Олександром Садов'юком. Пане Олександре, вітаю вас. Доброго дня. Отже, нова служба об'єднала у собі декілька структур, які раніше працювали автономно. Які саме підрозділи зараз знаходяться саме у вашому підпорядкуванні? У безпосередньому моєму підпорядкуванні на рівні головного управління Держпродспоживслужби, тобто на обласному рівні, об'єднані головне управління ветеринарної медицини, головне управління санітарно-епідеміологічної служби, фітосанітарна інспекція, інспекція захисту споживачів. Частина повноважень перейшло до нашої служби від сільхозінспекції, це, зокрема, контроль за насінництвом та розсадництвом. І в нас також відновлює свою роботу, так, колись була інспекція по цінах, а зараз у нас в складі головного управління також є сектор, дві людини, які будуть займатися контролем за цінами. Чи виправдовує себе саме таке об'єднання і чи зараз можна говорити вже про плюси чи мінуси такої реорганізації? Історію створення такої служби – це, звичайно, була вимога Європейського Союзу. І починалося все із того, що контроль за харчовими продуктами має здійснювати одна єдина служба, а не декілька, так як в нас було до цього. Тобто ветеринарна служба, санітарно-епідеміологічна служба, потім держстандарти у нас ще були, які займались також контролем. І, відповідно, пройшло таке об'єднання служб. Плюси в цьому є ті, що, наприклад, для підприємця чи для громадянина, який звертається з одним чи іншим зверненням, йому не потрібно ходити, шукати різні інстанції, куди звернутися. Тобто це можна, вони знають, що є Держпродспоживслужба, об'єднані такі там, 6 напрямків, звертаються, тому що є, наприклад, на сьогоднішній день, в основному більша частина роботи – це звернення громадян. Багато дуже надходить скарг по різних напрямках. І є такі звернення, де потрібно задіювати, наприклад, фітосанітарну і санітарно-епідеміологічну службу, ветеринарну і санітарно-епідеміологічну службу. Тобто це вже зараз простіше робиться, тому що надходить до нас звернення. Відповідно, ми його опрацьовуємо, дивимося і вже даємо вказівку тим працівникам і тим разом опрацювати його, перевірити і дати відповідь
чи громадянину, який скаржиться, чи підприємство. Також є в цьому позитив і для підприємців, тому що якщо раніше приходило 3 чи 4 служби, і вони по черзі приходили на ці перевірки, перевіряли, то, звичайно, це теж заважає його роботі, і кожен ставить якісь свої вимоги. А зараз розробляється єдиний комплексний план. Цей комплексний план, він узгоджується з Мінекономрозвитку в Києві, тобто вони його нам узгоджують. І відповідно до цього комплексного плану, якщо вже в нас включено якесь підприємство в перевірку, то на нього йдуть одразу всі служби, які до цього причетні, перевіряють його, і відповідно вже підприємець знає, що до нього інших питань там більш ніхто до нього не буде йти і зачіпати його не буде. Звичайно, ще потрібно багато зробити для того, щоб налагодити нормальну роботу цієї служби, щоб вона запрацювала на повну силу, внести зміни в нормативні документи. Які самі значні такі мінуси ось цього об'єднання? Самі значні мінуси цього об'єднання? Ну, я б сказав би те, що на сьогоднішній день, під час об'єднання пройшло скорочення людей. Деякі служби скоротили, від 30 до навіть до 50% є так, що скоротили. Якщо на сьогоднішній день, відповідно до тих повноважень, які надані службі, щоб виконати цю всю роботу, то я думаю, що буде все-таки проблема, буде нестача кадрів для того, щоб в повній мірі якісно виконувати ті завдання, які будуть ставитися перед службою. Ну і звичайно, що багато дуже різних напрямків. Зовсім протилежних, тобто це... І тварини, і споживачів захищають, і тваринами займаються, так, і продукти перевіряють. І продукти перевіряти потрібно, і потрібно здійснювати контроль за експортом, за імпортом, і на переробних підприємствах треба здійснювати контроль, і потрібно в галузі насінництва, розсадництва також працювати, і фітосанітарний напрямок там... Теж свого часу об'єдналося 4 служби. Тобто, якщо взяти, ізначально зараз об'єднали 6 напрямків, а ще в цих службах були об'єднання. Тобто, вже це скорочення і ще раз скорочення. І саме головне, я думаю, щоб взяти із кожної служби позитив, який там є, вибрати ті функції, які вони необхідні, відкинути все зайве, що не потрібне, в сучасних умовах. Да. Ну і відповідно потрібно дуже серйозну роботу проводити ще по підбору кадрів, тому що все-таки працівники перейшли, ті, які працювали в інших інспекціях. Зараз вимоги будуть змінюватися. Чи зможуть там інспектори, спеціалісти адаптуватися до цих нових вимог, до нових умов роботи? Я думаю, що всі не зможуть. А чи, можливо, є у планах оновлення взагалі штату? Можливо, аби працювали люди, які взагалі не займалися цим, молоді люди, молоді фахівці? От якраз із молодими фахівцями на сьогоднішній день є дуже велика проблема, тому що, я скажу, більш я маю ветеринарну освіту, в нас 12 вузів в Україні є, вищих навчальних вузів, які випускають спеціалістів. А я вам скажу, що за останні 2-3 роки, взагалі поодинокі випадки, коли звертаються до нас випускники з метою, щоб їх десь працевлаштувати. І навіть якщо ті, що звертаються, вони, коли чують заробітну платню, яку вони будуть отримувати, да, тобто їх це не влаштовує. І багато дуже дітей, які мають вищу освіту, які мають ці дипломи, і вони йдуть, шукають себе десь на ринку, десь в інших якихось галузях, тому що все-таки на державній службі ми не можемо запропонувати їм таку заробітну плату, яку би вони хотіли. Напевно, що і в приватні структури більше люди йдуть? Більш намагаються, звичайно, люди працевлаштовуватися в приватній структурі, тому що в нас багато є і приватні клініки є ветеринарні, є приватні аптеки, які здійснюють торгівлю препаратами. Звичайно, якщо це санітарно-епідеміологічний напрямок, так, звичайно, люди намагаються в першу чергу десь якусь лікарню влаштуватися, тобто за фахом працювати. Проблема з кадрами є. Їх
оновлювати, звичайно, що потрібно, і ми над цим працюємо. Ми вам бажаємо успіху у вашій нелегкій справі. Я вам дякую, пане Олександре, за ваші відповіді. Ну, вам, шановні телеглядачі, я нагадаю, що у нас у студії гостем був виконуючий обов'язки начальника головного управління Держпродспоживслужби в області Олександр Садов'юк. Ми продовжуємо панораму тиждень. У бджолярі Дашковець-Віньковецького району сталося лихо. Вже двічі за медоносний сезон їхні комахи падали замертво цілими сім'ями. Як стверджують самі пасічники, через порушення у застосуванні отрутохімікатів на соняшникових полях одним із сільськогосподарських підприємств. А у селян, котрі мешкають уздовж асфальтованої дороги, якою фури возять важкі вантажі, потріскали стіни будинків, а деякі оселі взагалі почали суватися. Тож люди повстали проти такого хазяйнування. Однак, кому саме висувати претензії, а з кого питати про відшкодування збитків – питання суперечливе. У Дашківцях ситуацію вивчали наші кореспонденти. Хата Ганни Сабадаш тріщить по всіх швах, і не тільки ззовні, всередині також тріщини. З печі й димоходу, куди, до речі, підведений природний газ, пооблітали кахлі, і хто знає, чи немає витоку газу. Пенсіонерка в розпачі. За свою пенсію їй не відремонтувати житло. Лежиш на кроваті ночою, бо вони більшість стараються ночою їхати, і їдеш разом з цією кроватію. Ми пропащі будемо в цім селі. А цій літній жінці, в якої хата почала зсуватися, порадили зробити ще один підмурок. Мовляв, тоді будинок стоятиме міцніше. Тільки де їй взяти ці принаймні 30 тисяч гривень, Поліна Гречаник не збагне. А цій бабці водій фури продемонстрував бездоганність свого виховання. Куди ж ти їдеш, як це був? А він махав рукою, язика показав і все, і поїхав. Усі селяни одностайно стверджують, фури їздять або пізно ввечері, або вночі, і вони важко навантажені, бо такої біди з дозволеною вагою не наробили б. От тільки чиї це фури, з'ясувати неможливо. Через село прямує транспорт двох агроформувань, яке киває одне на одне. Втім, оцей чоловік, каже, бачив напис на одній машині. Гружоні йдуть так, що аж шибки трусяться. Написано на дверках «Кернел». Олександр Кусік, який отримає в місцевій школі платню трохи більшу від тисячі гривень, вже не раз робив на своєму обійсті ремонт. У літній кухні, яка почала сповзати, тріщини завширшки в третину цеглини. Йому також, як і решті жителів, страшно. А що, як оселя геть зруйнується? Хто йому допоможе? Коли вони пустили оці тяжеловози по дорозі, то дитина вон, маленька здригається, вночі спати не може, бо шибки трусяться. Віранду я вже перемурував. У мене ж нема стільки доходу. Я роблю в школі на 1000 зарплати, йолки-моталки. Представник ТОВ «Енселко Агро», яке, судячи з усього, і має відношення до «Кернел», прибув на місце для з'ясування обставин інциденту. І каже, фури їхньої компанії ніколи не перевантажені. І, мовляв, асфальтованою дорогою їздять не лише їхні машини. Не тільки їздять авто нашої компанії, не тільки їздять авто ТОВ «Енселко Агро», їздять ще інші. Наші машини, вони не перевантажені. Нещодавно була така ж сама перевірка народного контролю. Стояли наші машини на балин, на елеватор. Була перевірка із всіх машин, ну, можливо, там одна чи дві, які було або перевантажені, або недовантаження. Тобто незначне таке. Ми дотримуємося всіх вимог щодо перевезення свого вантажу. Представник компанії запевняє, в них порушень немає, а стосовно іншого питання, чому в місцевих пасічників двічі спостерігався падіж бджіл після застосування отрутохімікатів на полях під соняшником, то, каже, вперше про це чує. А от самі бджолярі не сиділи, склавши рук, викликали спеціалістів з району, котрі винесли вердикт. Комахи здихали від протруювачів. Соняшник почали обрискувати з 9 часов ранку. Рано саме якраз нальот пчоли. Коли я прийшов в пасіку, ну, в пасіці був повний падіж. Буває, що прильот пчоли і падає. Ну, а це моментально впала пчола чорно-коло вулики було. Місцеву владу, яка вболіває за своїх односельців, не менш турбує і стан дороги. Асфальт від фур уже добряче попсований. І лише один ямковий ремонт в минулому році коштував сільському бюджету 26 тисяч гривень, які можна було б використати і на інші важливі речі, каже голова. Водогін. Є проблема на сьогоднішній день, у нас немає в Керницях води. Сміттєзвалище, локалізація стихійних сміттєзвалищ. Депутат сільської ради каже, вихід є. Сільськогосподарському транспорту можна їздити об'їзною дорогою. Коли б цей ґрунтовий шлях висипали бодай щебенем. Але куди тільки народний обранець уже не звертався, все марно. Звертаюся в міліцію, вони кажуть, це не наша компетенція, звертаються в дорожній. Звертаємося в дорожній, вони в облавтодор звертають. Футболять, запутують всі сліди, і цей дядько вже так пристав бігати кругом, що він вже просто падає на коліна.
Світлана Поробок, Андрій Лазарук із Дашковець Віньковецького району для інформаційного випуску. Хмельниччина нарешті отримала протисказові препарати. Щоправда, індійські. На нашу область їх закупили аж 5 тисяч доз. Кошти виділили із державного бюджету. Медики області запевняють, така кількість вакцин співвідносна до потреби. Закупкою цього препарату займалися міжнародні організації, такі як ЮНІСЕФ та ПРООН. В обласному департаменті охорони здоров'я запевняють, вакцини якісні, зменшилась і кількість необхідних ін'єкцій. Якщо раніше пацієнту кололи 6 доз, то за новими стандартами 4 або ж 5. Такий підхід дозволить зекономити вакцини і забезпечити профілактику сказу на найближчі 12 місяців. Далі коротко про головні події 7 інформаційних днів. Новий притулок для бездомних тварин у Хмельницькому таки буде. Про це заявив міський голова під час зустрічі з волонтерами та активістами громадських організацій із захисту чотирилапих безхатченків. Уже за місяць-два депутати обласного центру мають виділити під нього землю. Потім планують створити самостійне комунальне підприємство, яке візьметься утримувати 400-450 тварин. Наразі діючий притулок із назвою «Добро», розташований в мікрорайоні Дубове, переводять на баланс комунального підприємства «Спецкомунтранс». Є два варіанти, які ми зараз, скажімо, знайшли під розташування притулку. Це мікрорайон Гречани, промислова зона. Якщо, власне, ми визначимось однією з цих земельних ділянок, то буде можливість побудувати і утримувати притулок приблизно на 400-450 собак. Це фактично там майже в 3 рази, а то й в 4 рази більше, ніж зараз. Хмельниччина як бренд. Влада ініціює розробку візитівки області, аби зацікавити потенційних інвесторів та туристів. Ставку роблять на історично-культурні цінності, рекреаційні зони краю та автентичні родзинки населених пунктів. Ми вийшли на тему розробки головного знаку, торгового знаку, фактично торгової марки Хмельницької області. Що означає, якщо казати коротко, брендінг території або брендінг окремого регіону. Це можливість його продати. Ми маємо починати з публічного вибудовування обличчя області для того, щоб, в першу чергу, навіть для українців стало зрозуміло, що це місце, це місця і місце, яке можна відвідати, купити, придбати його як туристичний регіон. Олімпійський книжковий майданчик «Просто неба» відкрила обласна бібліотека для юнацтва. На стенді бібліотекарі розмістили унікальні видання про історію та розвиток олімпійського руху. Серед представлених книжок – енциклопедія олімпійського спорту в запитаннях і відповідях, і навіть ігри 31-ї олімпіади Ріо-де-Жанейро. Від початку олімпійського старту в Бразилії хмельницькі бібліотекарі роздали читачам майже сотню книжок про міжнародні ігри. Відкрилися 31-ші Олімпійські ігри, а ми у себе на майданчику перед бібліотекою відкрили Олімпійський книжковий майданчик. Нам дуже близькі ідеї олімпізму, і у нас дуже багато цікавої літератури про історію Олімпійських ігор. Зібрані унікальні матеріали про історію всіх Олімпійських ігор, про наших подолян, олімпійців. І ще багато-багато цікавої інформації, яку ми сьогодні розкриваємо. Олімпійський книжковий майданчик працюватиме на спортивну освіту краян до завершення реальних змагань у Ріо-де-Жанейро. Головне, аби для всіх охочих вистачило книжок. Поки що це все, про що хотіли розповісти журналісти Поділля-Центр. Дякуємо за увагу, гарних вам вихідних, відпочивайте.